Ласкаві вопроси мода Одеси на сходинках задушливої електрички. Ось так, наприклад, дістаються до обласного центру приміським поїздом Вапнярка-Одеса. В інтернет потрапило відео, на якому легко розпізнати індійські реалії, коли пасажири рухаються до пункту призначення навіть на даху поїзда. Зокрема, житель села Вигода, що в годині їзди від Одеси, зміг застрибнути лише на сходинку останнього вагона. Мабуть, інший простір електрички було зайнято. Як така поїздка поєднується з усе ще непростою епідситуацією, пояснити важко. Зазначу, що протягом доби в цьому напрямку з Роздільнянського району до Одеси ходить 8 електропоїздів. 3 з них в проміжку між 6:30 і 7:40 ранку. Якщо не помістився в жоден, то наступна спроба виїхати до Одеси головної з'явиться лише після обіду. Вочевидь, такий незбалансований розклад стане приводом ще не одного відео з колоритом Бомбея і Мумбаї.